Друзі, я вас вітаю на каналі ГБО Технології. Ми сьогодні з вами поговоримо про цього красення. Це Ford F-150 Raptor 3.5 EcoBoost 22-го року випуску, на який ми встановили ГБО тоді, коли на ньому вже було 8 тисяч кілометрів. Ми цей проєкт робимо не вперше, це наш другий проєкт саме на Рапторах, але новесенький з мінімальним пробігом автомобіль, це був перший. В ньому ми реалізували наш досвід експлуатації газової системи. Тут стоїть балон на 114 літрів замість запасного колеса. Так, ми щойно завершили заправку. Заправилось повноцінних 102 літри. Балон у нас 114, тобто все у нас дуже-дуже добре. Тут стоїть система, яка працює в пропорції 95% газу на 5% бензину. Інколи буває 10, але в будь-якому разі це не так важливо. Важливо те, що ми забезпечили повну сумісність двигуна і автомобіля з газовим обладнанням. І ми вже провели другий сервіс на цьому автомобілі, звичайний, заміна фільтрів. І вже маємо певний досвід, яким ми можемо з вами поділитися. В цій серії ми поговоримо про те, наскільки адекватне взагалі рішення встановлення ГБО на такий потужний автомобіль, наскільки газове обладнання може бути сумісним з комбінованим впорском двигуна 3.5 EcoBoost 3-ї генерації, Gen 3-го, і взагалі наскільки якісна може бути експлуатація потужного двигуна на газі. Дякую тим, хто розповсюдив це відео серед своїх друзів, підписався, поставив лайк. Це все допомагає нам розвивати цей канал. Так, друзі, це Ford F-150 Raptor 2022 року. І він вже проїхав на газі 20 тисяч кілометрів. Ми його прийняли на звичайне рутинне обслуговування, замінили фільтри, і в мене з'явилася нагода поговорити з вами про цей проєкт, який ми вже реалізуємо в другий раз. Тобто у нас в нашому портфоліо є два Ford F-150 Raptor, але цей новіший, він в момент, коли до нас приїхав, мав тільки 8 тисяч кілометрів пробігу. І він експлуатується кожен день. Фактично з літа 23-го року по березень, коли я знімаю це відео, автомобіль проїхав біля 20 тисяч кілометрів. І це цікавий проєкт саме з точки зору обговорення сумісності газових технологій з сучасними потужними двигунами, яким є Gen 3 від Ford 3.5 EcoBoost. І також наскільки взагалі це адекватно встановлювати газове обладнання, чи покращує ця ініціатива функціонал автомобіля, чи погіршує, ми все це будемо розбирати. Я розумію, що не всі розділяють ідею встановлення ГБО на такі автомобілі. Вони кажуть, що є гроші на машину, немає грошей на паливо. Але я не погоджуюсь, бо треба враховувати, що цей двигун їздить нормально тільки, якщо ви заправляєтесь 98-м. Ось така історія. Бачите, як він зі мною грає? Фактично, перший фактор того, щоб цей автомобіль, цей двигун експлуатувався нормально будь-де, є те, що ви маєте заправлятися 98-м бензином. І коли автомобіль приїхав до нас з пробігом 8 тисяч, він вже мав певні недоліки по роботі бензинової системи, і тільки після встановлення ГБО стало можливим мати повний бак 98-го якісного бензину, який би не провокував детонацію. А з газом історія зовсім інша, тому що ми використовуємо пропан-бутан з октановим числом 105. Це дуже допомагає сучасним потужним двигунам, які мають надув, які мають високу ступінь стиснення і які дуже чутливі до будь-яких проблем горіння. Якщо ми говоримо про пропан-бутан, при якісній подачі пального і при якісній роботі газової електроніки ми маємо 100% сумісність, і на цьому автомобілі у нас це
підтвердилось. Фактично у нас не було будь-якої ситуації, яка б викликала check engine або падіння потужності. Ми також в цій серії з вами обговоримо технічно, з чого складається це обладнання. Це Prince VSIDI 3-ї версії. Ми поговоримо про те, як компанія Prince спромоглася створити систему 4-го покоління, яка би була сумісна на 100% з двигуном, де є розподілений впорск і безпосередньо, тобто це комбінований впорск, де завдяки використанню одного, але дуже якісного редуктора, цей редуктор може забезпечити до 500 кінських сил. І я перевіряв, коли ми працювали з цим автомобілем на прошлому сервісі, стабільність системи, коли вона працює на високих швидкостях, на високих навантаженнях. Також дві речі цікаві було втілено в контексті балона. Один тороїдальний балон, який повторює запасне колесо, вміщує в себе 114 літрів об'єму. Тобто ми зв'язалися з виробником газових балонів, пояснили ситуацію, наскільки це ексклюзивний проєкт, і вони погодились для нас зробити один балон об'ємом на 114 літрів. І це дуже круто, дякую компанії Tugra Makina, ви дуже великі молодці, бо я навіть не сподівався, що вони мені будуть відповідати на електронну пошту. І другий момент, ми використали спеціальну суміш для того, щоб обробити газовий балон, який буде знаходитись знизу, і при цьому він буде постійно отримувати люлей від каменців, від того, де він експлуатується, а цей автомобіль експлуатується правильно. На балоні 114 літрів ми проїжджаємо майже 500 кілометрів. По витратам пального ніхто нічого не міряв, бо фактично немає підстав для того, щоб це робити. Він, бензин витрачається, але в будь-якому разі нікого це не напрягає. Як ви бачили в попередніх кадрах, у нас тут нічого не змінилося, окрім того, що зовнішній вигляд під капотом відповідає цільовому призначенню автомобіля. Він має бути брудним, він має бути у пилу, бо це означає, що він їздить саме там, де має їздити такий автомобіль. І ми зробили дійсно якісне рішення, яке підтвердило свій функціонал, і він не має ані корозії, ані пошкоджень, тобто цей захисний шар повністю закриває проблему іржавіння зовнішнього балону. Я думаю, що багато хто підтвердить у коментах таку проблему, і це дійсно крута штука, якою ми скористувалися. Поговоримо про те, наскільки адекватно встановлювати газове обладнання на сучасні потужні автомобілі. Сучасні двигуни мають комбінований або безпосередній впорск. Це зроблено для того, щоб максимально якісно подати бензин у камеру згоряння. І головна мета цього впорскування під високим тиском є те, щоб він, бензин, встиг перейти у пароподібний стан. Тобто у стандартному стані бензин – це рідина, а горять пари. І якщо ми говоримо про сучасні технології контролю вихлопу і так далі, то з бензином є певні складнощі. Якщо ми говоримо також про сучасні двигуни, для того, щоб досягнути якісних показників по термодинаміці, по температурним втратам, по зниженню тертя, по високій потужності, використовується також висока ступінь стиснення. Тобто є збільшена вимога до якості пального і до високого октанового числа. Якщо ми говоримо про газ, газ має значно ліпші властивості по переходу з зрідженого стану у пароподібний. І, до речі, для цього у нас є окремий випаровувач, який отримує охолоджуючу рідину
від двигуна максимально якісно перетворює газ у пароподібний стан ще до того, як він попав у камеру згоряння. Тобто, коли редуктор видає вже газ на газові форсунки, у нас є максимально підігріте якісне пальне, яке має круті властивості для змішування з повітрям, високу детонаційну стійкість і дуже чисте горіння. І, до речі, коли кажуть про те, що газ горить повільніше, це можна тільки рахувати тоді, коли у нас температура газа сягає близько 0 градусів. Коли ми підігріваємо газ до 30 або навіть 70 градусів, так, це можливо, у нас швидкість розповсюдження полум'я десь на 25% швидша за бензин. І це також дуже круто. І, до речі, коли буде аргумент, що як ми можемо порівнювати систему, яка впорскує газ у впускний колектор, а стандартна, там є безпосередній впорск, по цьому питанню було дослідження і побачили, що фактично впорскувати у впускний тракт можна так само ж ефективно, як і безпосередньо в камеру згоряння. І, до речі, комбінований впорск, який є в цьому двигуні, він також використовує впорскування у впускний колектор. В цій серії двигунів, де є комбінований впорск, фактично встановлено 12 бензинових форсунок, але нам вони не потрібні. Ми робимо підсумок з двох імпульсів, один з розподіленого, другий з безпосереднього, об'єднуємо цей імпульс у єдиний і подаємо газ через 6 газових форсунок. І це працює, і це забезпечується нормально, стабільно. І зараз ви побачите порівняльну характеристику динаміки розгону на бензині і на газі. І самі зробите свої висновки, наскільки це актуально. Ми проводимо тест на бензині. Дивимось динаміку 0-100 і 0-160. І 16-19. Це у нас тест на газі Ford F-150 Raptor. Ми тестуємо на газі. Я розумію, наскільки деяким глядачам, хто мріє про таку тачку, боляче дивитись на те, що ми встановили ГБО. Тому що хтось мріє про таку тачку, бачить її в ідеальному стані на бензині. Але насправді ми нічого поганого не зробили, навіть покращили деякі характеристики, особливо, якщо це стосується детонаційної стійкості. Ми фактично збільшили пробіг автомобіля на 400-450 кілометрів. Без детонації ви можете завжди використовувати два палива і доїхати туди, куди буде складно доїхати тільки на бензині. Також у нас є комплект для двигунів 5.2 компресора з Raptor R з потужністю 700 кінських сил. І на TRX також є система. Ми довго йшли до цього проєкту і до цього стану технологій. Ми перепробували фактично всі системи, які є в наявності на ринку, не тільки України. І маю впевненість в тому, що компанія Prince зробила дуже великий стрибок, якісний, технологічний, допрацював своє обладнання до такого стану, коли забезпечує повністю сумісність всіх елементів, датчиків, технологій і алгоритмів на комбінованому чи безпосередньому впорску з турбіною чи атмосферною, це неважливо. І для тих, хто їздить на такому автомобілі кожен день, фактично така функція, як газове обладнання, так, воно коштує значно більше, ніж ви звикли чути, але
Фактично за 30 тисяч пробігу ця система себе повністю відбиває. Ви отримуєте повернення інвестицій за 30 тисяч пробігу. І під час експлуатації, як ми вже побачили в цьому автомобілі, немає жодних складнощів. Тобто ви їздите кожен день туди, куди забажаєте, з такою ж потужністю, з таким же відгуком по педалі газу. Все просто якісно і круто. І ви з повним баком бензина і повним баком газу отримуєте пробіг за 1000 кілометрів, що взагалі круто для будь-якого автомобіля. Але це не все. Ми маємо також комплекти для Raptor R, тобто це 5.2 компресор з потужністю 700 кінських сил і TRX. Тож ті, хто забажають встановити ГБО на такі автомобілі, я буду дуже радий з вами поспілкуватися і обговорити всі деталі. І це все також не все. У нас в подальшому буде ще декілька дуже цікавих проєктів, з якими ми вже попрацювали і маємо певний досвід по їх експлуатації. Хочу ще раз зазначити, що компанія Prince зробила дійсно круте рішення, яке наразі зараз ніхто не може повторити. І мені дуже приємно, що ми все-таки вийшли на такий рівень, коли у нас налагоджена співпраця як з українським техвідділом, так і з голландським, там, де є розробники, носії технології і налаштувальники. На цьому точно все. До зустрічі. Дякую.